що вчора стрічці новин ми дізналися, що народний депутат попереднього скликання, свободівець Юрій Левченко, чиї вибори на мажоритарному столичному окрузі перетворилися на в онлайн-детектив-шоу, свого часу здобуваючи цей мандат зі всіма речами, вийшов з Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Зараз Юрій Левченко на зв'язку з нашою студією. Пане Юрію, доброго вечора. Доброго вечора. Що трапилось, пане Юрію? Де побили горшки і чому ви покинули Всеукраїнське об'єднання «Свобода»? Ну, я, по-перше, би хотів би попросити всіх подивитися відповідне своє відеозвернення на своїй Фейсбук-сторінці, тому що насправді там кожне слово виважено, і там є відповідні, власне кажучи, пояснення. Ну, якщо, скажімо так, скоротити відповідь так, на так, ваше власне, питання, до суті, суть. То суть полягає в наступному. Я після двох західних освіт Лондонської школи економіки і Магдебурзького університету, я повернувся в Україну в 2007 році, так, а не залишився там, попри багато пропозицій високоплаченої роботи, саме для того, щоб працювати на Україну і працювати на український народ. І щоб зробити так, щоб український народ жив гідно на своїй власній землі, а не поневірявся по світах. Тому що в моїй біографії так склалося, що я багато подорожував по світу, і мене завжди дивувало і обурювало, як так виходить, що люди, які живуть в країнах, які мають набагато менше ресурсів і можливостей, ніж Україна, живуть набагато краще, ніж українці в своїй власній країні. Я завжди хотів це виправити. Для того я повернувся в Україну, власне кажучи. Для цього я вступив у 2008 році в «Свободі», пройшов всі шабелі розвитку громадського політичного життя від рядового активіста, який у вільний від роботи час роздавав газети, до народного депутата. Я до останнього робив все можливе, якби в рамках партії. Я давав пропозиції до програми, до позиціонування партії, до, власне кажучи, кадрових змін в партії, управлінських рішень. Але останнім часом для мене стало просто очевидно, що саме в рамках політичної боротьби у Всеукраїнському об'єднанні «Свободі», разом з Всеукраїнським об'єднанням «Свобода», в такому вигляді, як це зараз є, досягти цього моєї мрії, власне кажучи, щоб український народ жив гідно на своїй, власне кажучи, землі, неможливо. Тому я і прийняв те рішення, яке я прийняв, і повідомив, що відповідальність беру на себе, на нашу команду, і закликав людей, які мають бажання творити таку нову силу, приєднуватися. Тоді поясніть, дивіться, з точки зору логіки простої, так? Ви щойно сказали, що ваше бажання 100% співпадає з бажанням президента Володимира Зеленського, щоб український народ жив гідно на своїй землі. Ну, логічно би було сказати, що ну, Юрій Левченко вийшов з «Свободи», приєднався до «Слуги народу», і вони реалізують спільну мрію. А ви кажете, ми будемо робити свій партійний проєкт. Знаєте, пане Романе, у когось тільки слова, а у когось справді щирі погляди. І справді є таке бажання. Якщо зараз проаналізувати, я от регулярно зараз аналізую і виставляю відповідні відеоблоги теж на Фейсбуці, проаналізувати ті законопроекти, які ухвалюються Верховною Радою 9-го скликання, то можна побачити, що вони мало чим відрізняються від законопроектів, які ухвалювалися Верховною Радою 8-го скликання з точки зору соціально-економічної політики. А саме в тому плані, що вони спрямовані на добробут 1% найбагатших верств населення, а зовсім не на добробут більшості українського народу. Тому одна справа говорити гарні речі, а інша справа діяти відповідним чином. Я, власне кажучи, завжди так своє життя жив, що я так як говорю, так і дію. Як думаю, так і говорю. Тому ви будете творити новий партійний проект. Це оскільки ви говорите саме про інтереси не крупного капіталу, скажімо так, а всіх решта, то що це буде? Це буде якась ліва, соціальна, соціалістична? Яка це буде сила? Ну, по-перше, я дуже не люблю слово «проект». І проекти – це ті, знаєте, які збираються під вибори, і їм дають олігархи кілька мільярдів. Слово «проект», яка мільйонів, це буде партія? Ні, ну, пане Романе, я просто реагую, щоб не це. Це рух, це справжня партія західноєвропейського типу, де немає вождізму, де є внутрішня демократія, яка фінансується не олігархатом, а фінансується десятками тисяч внесків звичайних людей. Так от, основний напрямок – це соціальна справедливість та захист національних інтересів.
Оце два основних напрямки. Я думаю, що в рамках ефіру навряд чи є можливість якби детальніше про це розповісти. Якщо у вас буде бажання колись мене запросити і поспілкуватися у вас в вашій програмі, то я залюбки детальніше можу розповісти. Давайте так, пане Юрію, обов'язково зустрінемось в нашій студії, але ви просто одним словом, ідеологічно, просто щоб зрозуміти, це буде партія, ну, є чіткі речі, які є чіткі ідеологічні партії, «Свобода» була ідеологічна чітка партія, а є, знаєте, такі проекти, які, власне, і важко зрозуміти, а що це таке? Що таке, наприклад, народнофронтизм, або що таке слугонародизм як ідеологія? Дуже важко зрозуміти. Так от у вас є чітке... Ви дуже правильно кажете. Безперечно, є чітке бачення. І я, то, що я можу сказати вам в одному реченні, я вам чітке це бачення сказав. Соціальна справедливість, тобто економічна політика, яка спрямована на добробут більшості народу, а не 1% найбагатших, з одної сторони, а з іншої сторони, захист національних інтересів. Я не є так, це ближче до соціал-демократів чи ближче до націонал-соціалістів? Ні, це саме те, що воно є, пане Романе. Ви дивіться, я ж розумію, що ви намагаєтесь зараз зробити, але зі мною це нічого не вийде. Я хочу зрозуміти. Тому, що, тільки. Почекайте, пане Романе, дайте мені відповісти. Справа в тому, що в 21-му сторіччі застарілі поняття ліві праві. Це абсолютно неправильні поняття, тому що ідеології беруть низку напрямків з класичних лівих партій, класичних правих партій. Є певні суміші ідеології. Так? Вона, що була ця ідеологія, яка вона? Вона має бути чітко окреслена. Так от, якщо її чітко окреслити, то ідеологія нового руху, який створюється, так, полягає в тому, щоб робити все так, щоб більшість українського народу жила на своїй власній землі, а не були змушені поневірятися по світах і виїжджати. Це стосується, насамперед, безперечно, соціально-економічного напрямку, щоб люди жили гідно, власне кажучи, фізично гідно жили. Але також це стосується, безперечно, культурного напрямку, щоб відповідні культурні потреби людей були задоволені. Пане Юрію, ми обов'язково з вами зустрінемося і поговоримо вже більш детально в вигляді якоїсь дискусії. Але дякую за пояснення, роз'яснення дякую. Того, що Юрій Левченко до вчорашнього там заяви, це був свободівець, пояснив, чому і він виходить і творить новий політичний рух.